та ж неуважаємая нами госпожа Скабєєва почала розповідати нам про те, що, ну, знову ж таки, згадуючи нам бомбу, згадуючи нам вот это все, що там брудну, яку ми, якщо що, помиємо, то нам не важко. Жартую, бо зараз знову-таки візьмуть это все на вооружение. Так от, та сама госпожа Скабєєва от у себе в Телеграмі виклала, значить, цитату Михайла Подоляка, який пояснював, що ніякі грязні бомби в Україні не розробляються. Ну, а внизу додала: «А Кримський мост, простите, хто взорвав, якщо Україна не терорист? А Дугіну хто убив? А взрывное устройство на железной дороге в Брянской области кто предложил? Предложил. Госпожа Скабєєва, а что у нас с буквами произошло, простите? Тоже не Украина? Так не Украина, слухайте. Так а в чем проблема? Что-нибудь доведить? Врешті-решт, хоть одне доказательство, пожалуйста, предоставьте. Ну, что это происходит? Кримський мост. Заїхала якась вантажівка, ви кажете. Звідкись невідомо звідки. В Україні жодного разу не була. Не українець сидів за кермом тієї вантажівки. Ви погано перевірили, чим вона була начинена. Ви показали не ту фотографію, не тої автівки, яка заїхала на міст. Але, кажуть, все одно то зробила Україна. Ну, а чо ні? Дугіну, де доказова база? Ви там когось шукали, якихось українців, які там були, потім кудись виїхали, і все одно їх не знайшли. Де доказова база? Немає. Устройство на железній дорозі, кажуть. Ну, от, бачите, то все одно... кажуть ми. Ну, що ж. Ну, і от коли Скабєєва возмущалася через те, що Україна вчиняє терористичні якісь дії на території Росії. До речі, а 11 літаків то теж ми поклали? Просто цікаво. Так просто спитала, якийсь риторичний вопрос, можете не звертати уваги. То в цей момент, власне, Соловйова порвало з іншого приводу. Давайте, мразі, сатаністи! Люблю я вас виводити на чисту воду. Когда я говорил Екатеринбургу, когда я говорил, что бесы у вас ходят, когда вы не смотрели на правде в глаза, когда вы пытались защищать и говорить: Владимир Дольч, ну зачем вы так в суд на меня подавать? Кто из вас скакал с волочей? А, вы знаете... Я би хотіла запропонувати валер'янки, але валер'янка там не поможе, тому що в неї накопичувальний ефект, а тут треба щось відразу таке, знаєте, ну, конкретне, щоб подіяло. Яду? Ну, може бути, предложити Соловйову. От, бо, здається, таки в нього якийсь нервовий зрив розпочався. І якщо ви подумаєте, на що б то він так реагував і кому б то все було адресовано, то це не нам. Ви зараз дивуєтесь, але це він не до українців звертався. Справа в тому, що Соловйов проводив свій там ефірчик, і хтось йому написав якийсь там не дуже лісний коментар, він його прочитав про себе, не прочитав його вголос, ну, а потім ото все полилося, і він, відповідно, розразився громом, і пригадав єкатеринбуржцям все, що було за останні 2 роки. Оце було звернення до тих, хто живе в Єкатеринбургі. На хвилиночку. Не до українців. Оказується, там у нас тепер місце сатаністів раптом відбулося на Росії. Ну, а потім він назвав ще і СВО, та яка у них на Росії вважається спеціальною воєнною операцією, священною війною вітчизни. Тобто він от так вирішив її розшифрувати: священна війна вітчизни, СВО. Тобто тепер у нас СВО називається вже не спеціальною військовою операцією, а війною. І це нормально, вважає Соловйов. І чогось його не садять за дискредитацію Второї армії. Щось пішло не так там на болотах. Чи ми таки потихеньку підготовлюємо і готуємо населення до того, що така війна розпочалася Росії з Україною? Ну і всі ці підприємства, на його думку, в Єкатеринбургі мають працювати виключно в ім'я вот этой вот воєнної, священної війни отчизни, ну, виключно з військових цілей. А всі решта мають іти і в это же ім'я подихати. Вже. Во ім'я хто знає чого. Ну, просто тому, що так потрібно. Ну, і відповідно, якщо би хтось там спитав, а во ім'я чого, то не треба ставити такі питання, вони там нікому не потрібні, їх туди не думати посилають, а помирати. Все.